Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, бачила на власні очі, що відбувалося в залі під куполом, тому що ми, на жаль, не можемо бачити всі ті перипетії, як тривають голосування. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня. Здавалось би, голосують за заборону УПЦ МП і мали би по-християнськи якось поводитися народні обранці, а виявилося, що цьому голосуванню передувала якась така нехристиянська любов одне до одного. Пані Оксано, якось можете це прокоментувати? Чому так? Чому залякували окремих народних обранців? Вам не грозили, зокрема, щоб ви не голосували за заборону УПЦ? Ви знаєте, мені найбільше погрожували прихильники Московського патріархату в перший місяць, коли я зареєструвала цей законопроект 22 березня 2022 року. І мій законопроект, він є дуже такий гострий, він реально про заборону. І в назві, і в суті. Мені навіть не хочеться розказувати всім українцям, що мені писали прихильники і неприхильники. І ви знаєте, просто не брала це до голови і до уваги, і тому якось легше це сприймаю. Але те, що сьогодні ми маємо по факту депутати, це власне і є плід роботи Російської православної церкви, яку однозначно треба забороняти. Це ті люди, які з дитинства ходили на ці парафії, які фактично зазомбовані, і таких українців ще є дуже багато. Що сьогодні дуже важливо, на чому ми мусимо відстояти? Ну, найперше, не просто проголосувати законопроект заради законопроекту і сказати, що ми щось проголосували. Тому що ці голосування даються дуже непросто, і голоси збираються дуже важко. Ви знаєте, цей збір підписів. Це, до речі, ми в першому читанні голосували за урядовий законопроект, але загалом законопроєктів в парламенті зареєстровано дуже багато і причому досить непоганих. А тепер наше завдання між першим і другим читанням спробувати правками трошечки його структуризувати, тому що ви, напевно, вже знаєте, що в цьому законопроекті він такий, знаєте, розрахований на довгий-довгий процес, на таку довгу жуйку. Тобто релігієзнавча експертиза, а ми розуміємо, що брак цих експертів в Україні є досить великий, має дослідити канонічне походження церкви з країною-агресором. Після того вона подає їм термін місяць на те, щоб вони усунули. А що вони усунуть, коли вони вже кажуть, що вони нічого не порушили. Відповідно, ми розуміємо, що вони нічого не усуватимуть. Далі ми подаємо в суд. Ну і далі триває суд. Рік-два роки ми не знаємо, скільки він буде тривати. І так це буде вся історія тягнутись. Тому, а паралельно нам потрібно не забувати про наші святині, монастирі, землі, Києво-Печерську, Лавропечерську, яка досі є місцем промивання мізків великої кількості українців. Попи московські досі забороняють ховати наших воїнів у цих церквах. Тому от через справки, я сподіваюся, вистачить нам сили, волі, характеру зробити цей законопроект більш чіткішим і проголосувати в другому читанні ще в цьому році. Бо це дуже важливо проголосувати саме в цьому році. Знаєте, ви кажете, що вам, як ви тільки зареєстрували свій законопроєкт, то почало прилітати від всіляких прибічників УПЦ МП. Ми з вами бачилися, пані Оксано, в Івано-Франківську, де відбувався форум «Віа Карпатія», де, власне, була презентація документальної стрічки Миколи Княжицького про «Церква без Христа», називається вона. Діяльність РПЦ має бути заборонена. Можна знайти на Ютубі цю стрічку і подивитися, власне, про діяльність УПЦ МП, про те, наскільки вона все ще зараз залишається впливовою в Україні, і це якось здається таким цинізмом, та? Тому що ми зараз воюємо з Росією, і Росія відбирає життя наших і цивільних, і військових, а її церква тут наповну собі, на широку ногу живе і добре почувається. І я дивлюся, читаю коментарі, і там теж таке пишуть прихильники УПЦ МП, що волосся дибки стає. До речі, офіційно УПЦ МП сказали, що вони тепер звертаються, що тут порушують права людини в зв'язку з тим, що в першому читанні проголосували за цей законопроєкт. І навіть Кирил сказав своє слово, він стурбований і каже, що це наїзд, так би мовити, на російську
ідентичність? Ну, ви знаєте, те, що він стурбований, то це, слава Богу, добрий знак. І якщо є такі парафіяни, які трошечки більше ясніше мислять, то вони зрозуміють, ой, в парламенті щось проголосували в першому читанні за заборону цієї церкви, а може все ж таки я не буду туди ходити, або топ-чиновники. Наприклад, у Чернівецькій області, Закарпатській собі подумають, ой, а може не варто їм щомісяця возити туди пачки з грошима і підтримувати їх. Може, все ж таки державна політика помінялася і треба щось робити. Тому це теж дуже важливо. А те, що ви кажете і про фільм, дуже важливо, що і Микола Княжицький, і вся команда зняли документальне кіно, бо людям треба показувати і розповідати. Я вам скажу навіть більше. На початку, коли я зареєструвала, до чого вони умудряються, вони створили фейковий лист президента до мене і роздавали біля усіх своїх парафій, де буцімто президент мені писав і розказував, що насправді це найкраща церква, вона підтримує Україну, а ви, пані Оксана, хочете на святе посягнути. Ну, тобто для них немає нічого не забороненого. Вони будуть використовувати всі можливі способи. Одна з заповідей звучить не бреши, та, але я бачу, що заповіді вони погано вчили. Не обдурюй. Як воно там звучить? Не свідчи неправдиво, не свідчити неправдиво. Ну, так це воно так звучить. Офіційно, а так по-простому. Заповіді, так. Ну, але йдеться та про те, що не можна брехати. Я, до речі, хочу сказати, що я от подивився, що, наприклад, в Польщі за 8 років правління Ярослава Качинського і його дуже такої прокатолицької партії, кількість поляків, які визнають себе католиками, впала більше як на 10%. Тобто 8 років тому в поляків 71% казали, що вони є католики, а зараз щось 62, здається, відсотки. Майже на 10% впало. Це при тому, що в 90-х більше 90% поляків називали себе католиками. Це була дуже-дуже така моноетнічна і моноконфесійна держава. Але в Україні теж відбуваються, до речі, подібні процеси, тому що я от подивився, що в 2015 році рейтинг робили опитування, соціологічна група, і тоді 70, здається, теж 1% українців казали, що вони є православні, не розрізняючи тоді якої саме конфесії. А ось, наприклад, цього року лише 62% українців піднесли себе, теж там не уточнювали в опитуванні, до якої конфесії, назвали себе православним. Тобто падіння теж відбулося майже на 10%, дуже як дзеркально, як в Польщі, там на 9%. Приросли на 1%, хіба що у ГКЦ, греко-католики, і така графа просто християни, де, я так розумію, протестантські всі, да, чи під цим всім ховаються. Тобто це про те, що православ'я, в принципі, деградує до певної міри в Україні. Деградує, то, може, неправильно я сказав, зменшується популярність православ'я. Тим не менше, Україна вважається православною країною. І питання, чи може в Україні бути ненаціональна православна церква, воно залишається дуже гострим. Оцей законопроект, який врешті проголосований в першому читанні, чи він достатній, для чи його можна назвати забороною, власне, московського патріархату? Я не хочу нікого обманювати, це не заборона. Це, і це дуже важливо розуміти, бо коли ми ламаємо списи, коли ми шукаємо голоси, коли ми переконуємо, то тому ми хочемо, щоб це була реальна заборона ворожої церкви в Україні. Кажуть багато хто, ой, нас не зрозуміють там партнери, нам, власне, щось не те скажуть. Ну, я в випадку кажу, подивіться на інші країни, які сьогодні воюють, ну, вони захищають свої національні інтереси. А тут, в даному випадку, ми не говоримо про церкву, ми говоримо про ворожу структуру, яка роками фінансувалася і внутрішньо деморалізовувала українців. І це є наша національна безпека. Тобто ми захищаємо свої національні інтереси тим, що ми повинні не допустити, власне, щоб в нас в країні агенти ФСБ у рясах проповідували російські наративи з церков. Оце саме ключове. Тому між цими двома читаннями правки для нас дуже важливі. І я закликаю всіх колег, які це розуміють,
подавати конструктивні правки для того, щоб ми могли мати чіткіші терміни, щоб ми дали більше повноважень. Навіть крім цього законопроекту, нам прийдеться розглянути ще один законопроект про перехід парафії, якщо вона, власне, готова перейти, щоб спростити цю процедуру. Сьогодні ця процедура надзвичайно складна, і не кожна парафія, якщо нема політичної волі і керівництва міст, громад, тощо, вона практично дуже складно переходить, оскільки ясно, що російські попи не зацікавлені в тому, щоб віддавати документи, статути, печатки. Це все ховається, це все робити треба з нуля. Тому тут дуже важливо, щоб держава розуміла, що крім законодавства має працювати військові цивільні адміністрації, Міністерство юстиції, має бути така політична воля. Тобто це не відбудеться тільки голосуванням одним законом. Це має бути державна політика. Крім того, нам варто все ж таки проголосувати законопроект, який подала Служба безпеки. Тому що це ще один аргумент того, що якщо людина буде засуджена за те, що вона провокує національну цю ворожнечу і потурає окупанту, то, відповідно, на підставі цього можна і закрити цю релігійну організацію. Тобто ми повинні перестрахуватися з усіх боків, і я не бачу в цьому нічого поганого. Але в чому є біда? Це не в самих законопроектах, а в кількості голосів. І як ви бачили, навіть дуже багато політиків, які вважають себе сучасними політиками, які останніми часами так дуже багато чого говорять, вони просто не прийшли у той день голосувати. А це свідчить про те, що вони не підтримують це. Але це є індикатор того, що якщо вони не підтримують такі законопроекти, політичного майбутнього їм уже не буде. Тому ми їм теж передаємо великий привіт і кажемо, що в них є ще шанс виправитися у другому читанні. Пані Оксано, а ті, які прийшли, ті, які не сумніваються, а впевнені в своїй правоті, і ті, які затято захищають Українську православну церкву Московського патріархату, а точніше, напевно, треба казати, бо українське там не пасує, то виходить якийсь оксюморон. Російську православну церкву, так. Російську православну церкву в Україні, так. І, наприклад, ось цей Євгеній Шевченко, який ми бачимо такі метаморфози з ним, які відбуваються. До повномасштабного вторгнення він одне говорив, на початку вторгнення почав по-іншому поводитися, а тепер ще по-іншому. І ми бачимо деколи новини, читаємо про те, що там якась там жінка в якомусь там Кропивницькому поширювала якісь проросійські наративи, і тепер вона засуджена на стільки-то років. Або там чоловік щось там постив в себе на сторінці таке-то, а в нього знайшли вдома ще якісь там російські триколори, і тепер його теж затримано і засуджено. Є там окрема категорія тих, що наводили ракети, це інше вже. Але просто народний обранець в парламенті України, який захищає філію Російської православної церкви, який робив доволі однозначні заяви перед повномасштабним вторгненням на користь Росії. Чекай, Буданов вже сказав, що він це робив насправді під омофором Служби безпеки. А тепер він під чиїм омофором розвідки? Робить? Тобто це було спецзавдання. Омофрія, Кирила, теж спецзавдання. Так, він руйнує всередину просто Московського патріархату. Чому до нього немає запитань? Насправді є запитання і до нього, і до цілої фракції ОПЗЖ, яка офіційно заборонена, як проросійська, і вона собі спокійно підголосовує партії влади у двох групах. І до цього взагалі є питання, чесно. І тому, коли нам кажуть інколи про те, що треба щось змінювати у парламенті, треба голосувати закони, то я вам скажу, що наступний законопроект, який нас чекає, це є законопроект про люстрацію. І щоб таких, як Євгеній Шевченко, не було, і не було таких, як той же ж Бойко чи інші, але і не було їхніх помічників. Бо я дуже уважно передивилася всі люстраційні законопроекти, які сьогодні є, один з яких навіть підтриманий комітетом місцевого самоврядування, там йдеться тільки про діючих народних депутатів, діючих депутатів
міських рад. А питання, а що з їхніми головами організацій, що з їхніми членами партій? Повірте, якщо не буде балотуватися умовно той ж самий депутат діючий, то що заважає його такому ж самому сповіднику тих же ж ідей, який був керівником організації чи чогось іншого, піти на його місце? Тому тут треба говорити про комплексну люстрацію, а не тільки точкову, бо інакше це питання не вирішиться. Пані Оксано, менше хвилин лишається. Хотів ще, щоб ви прокоментували. Я не знаю, чи у вас є, правда, профільна освіта для цього. Тим не менше, це ваша колега, депутатка Мар'яна Безугла з більшості, чи не з більшості, вже тепер не знаю, написала дослівно таке. Я це прочитав кілька разів, не можу зрозуміти, що вона написала. Після успішного голосування проти московських попів 267 за, Верховна Рада України розвалилась. І завтра засідання відмінили. Перестало бути 226. Це так РПЦ-лобі шантажує парламент. Що це означає? Це означає, що кожен у своїх постах, вибачте, хоче щось таке написати, щоб відрізнятися. Але краще написати щось мудріше. Ну, тоді вона нехай спитає спікера, чому народні депутати пороз'їжджалися по домах і дійсно на другий день не було кому приходити на годину запитань до уряду. Або навпаки. Верховна може, Рада уряд не захотів прийти? Я тоді спитаю інакше. Верховна Рада розвалилася чи ще ні? І чи є ще більшість в Верховній Раді? Верховна Рада точно через це не розвалилася. Це 100%.